Різні пори года. Різні пори року, різні жанри, і натюрморти, і пейзажі, тематичні роботи, і портрети. Все тут представлено. Для цих художників це було природно. Вони працювали у різних стилях та різних напрямках. І все їм вдалося. Микола Даникін залишив після себе гарний творчий доробок, каже кураторка виставки Ольга Дворна. Понад 10 років художник віддав роботі на одному з металургійних підприємств міста, тому чимала частина творчості майстра присвячена працівникам цієї галузі. Здесь представлені 4 роботи. Тут представлені 4 роботи. Роботи є з серії, котрі він присвячує якраз металургам, сталеварам, тобто працівникам підприємства. Тут навіть є етюдні роботи, де зображуються потійщики – люди, які ремонтують залізничні колії на заводі. Робота невелика, етюдна, однак настільки монументально прописана, що відчувається настрій, характер та важка праця цих робітників. Чимало на виставці представлено портретних робіт подружжя. Микола та Жанна Даникіни багато писали своїх рідних та близьких. Особливе місце на виставці, на думку Ольги Дворної, слід надати роботі, присвяченій пам'яті Григорія Сковороди. Це робота жанрова, але настільки тут опрацьовані психологічні портрети всіх учасників дійства, що навіть у таких жанрових картинах автори в першу чергу виступають як портретисти. Велику частину експозиції присвячено пейзажній тематиці. Причому відвідувачі відзначають майже непомітну різницю у техніці обох художників. Інколи навіть важко вгадати, кому саме належить малюнок – чоловікові або дружині творчого тандему. Такі заходи треба робити репрезентативну вибірку і рекламувати, щоб люди знали і приходили. Тому що це жива культура, це живе мистецтво, воно повинно спілкуватися з глядачем. І, знаєте, я йшла побачити стару школу. Я її побачила, тому що, ну, звичайна школа там 60-х, 50-х, вона відрізняється. Це так добре дивитися оце в оригіналі. Бо ніякий комп'ютер він не стане поряд з живим мистецтвом. Твори, представлені на виставці, передані у дар Запорізькому художньому музею. Бабуся хотіла подарувати свої роботи, а також роботи Миколи Івановича. Вона кілька років йшла до цього, і наразі ми бачимо результат цієї роботи. Дуже хочеться, аби запоріжці познайомились із творчістю моїх рідних. Тому всіх запрошуємо на експозицію. Виставка робіт родини Даникіних у художньому музеї триватиме протягом місяця. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.